Всім привіт! Це наш випускний Даша Баєва. Андрій Чорновол. І ми розпочинаємо святкувати ось такий день закінчення школи для всіх випускників країни. Даш, я приніс свою фотку з випускного. Ну. Дивись, хочу тобі показати. Ось. А в тебе дружина вже просто перестала дивитися, так всі твої альбоми. Він ходить на роботі всім показує. Це моя класна керівниця, це так. Я такий гарний. Вона мене поцілувала, було мило. Диви, ти майже не змінився. Да. Трішки бровки пощипав. Слухай, ну наші випускники сьогодні, діти, які випускаються, вони вже не діти, вони вже дорослі. Ми щиро бажаємо, щоб їхнє життя було щасливим у мирній країні. А це може статися тільки завдяки Збройним силам України. Ми дуже дякуємо нашим захисникам та захисницям за те, що вони боронять нас кожен день. І ми можемо жити, працювати та святкувати такі праздники, як сьогодні. Ну що, давай вже ключик від нашого свята. Знімай. Прям да. Знімати? Прямо, будемо розпочинати. Давай. Наш випускний відкриває Аліса, і вона вже на сцені. Тому, Аліса, привіт тобі. Всім привіт. Давай розпочинати. Let's go. Уламки твого серця, натуші мої рани. Мале тяне серце, я знову піду рану. Я знову втрачу голову, отруйне кохання. Як я повелася ще перше останнє. Обіцяв зірку з небес, але я не встала сама. Говорив, що восьма світу чудес, але витрачали час на тебе дарма. У лобі твого серця, на душі мої рани, молитене серце, я знову піду рану. Я знову втрачу голову, отруйне кохання. Як я повелася, що я перша і остання. Уламки твого серця, на душі мої рани, молитене серце, я знову піду рану. Я знову втрачу голову, отруйне кохання. Як я повелася, що я перша і остання. За містом дощить, як на мої душі, то як мої сльози замить. Залишу позаду слід, що болить, слід, що водить. Кругом мене коло тебе зникне в сумить. Я навіки божилася, як тільки ти проходиш, сама не своя. Але мале та не варто моїх сліз. Я забуду, хто ти є, я забуду, що ти скрізь. Ламки твого серця, на душі мої рани. Мале та не серце, я знову піду рану. Я знову втрачу голову, отруйне кохання. Як я повелася, що я перша і остання. Ламки твого серця, на душі мої рани. Мале та не серце, я знову піду рану. Я знову втрачу голову, отруйне кохання. Як я повелася, що я перша і остання. Аліса, перша і остання, ваші оплески! Дякую. Відкрила наш випускний 2024. Аліса, а ти сама пам'ятаєш свою школу, свою класну керівницю? Як її звали, пам'ятаєш? Я не готувалась. Ну, насправді, мені завжди щастило з класними керівниками. Перша в мене була в молодшій школі, чесно, Світлана, але Георгіївна начебто. Потім... Ну, ти просто зверталась Світлана. Ну, так. Чуття Світа. Ні, ладно, шутка. Насправді, я завжди з повагою відносилась до всіх вчителів. Ну, я до них так, а вони до мене не дуже. Але то таке вже. Друга в мене була Людмила Миколаївна. От завжди в моєму серці. Я приїжджаю до неї. Взагалі, в мене було дві школи. Перша, я вчилась в гімназії східних мов номер 1, вчила китайську мову. Ого. Ну, а ти її десь використовувала потім в житті? Я? Ну, типу, як прикол. Ніхао. А що ще знаєш китайською? Можеш з випускним привітати китайською? Ні. Я знаю сказати, як тебе звати? Китайську мову новорічну пісню. А ну хоч трішечки нам давай. Сіньньхао я, сіньньхао я, джухита. І гімн знаю ще. Джухита дзя, сіньньхао. І гімн Китаю знаю. Нічого собі, ну круто. Це вау, це просто вау. Ми потім намонтуємо, типу, ти це і співала на випускному. Окей. А потім я вчилась в 48-й гімназії, це також в Києві, в центрі. І в мене була Надія Михайлівна, вчитель історії. Це була жорстка така жінка. А як пройшов твій випускний? Ніяк, в мене його не було. Не було. Тому в мене сьогодні він. Мова? Да. Не було випускного, тому що я пішла з 9 класу і пішла вчитись на вокалістку, і так і не було. І потім тільки виступала на випускних.
Да. Да? Я, до речі, виступала на випускному, коли випускався мій клас з останньої школи, де я вчилась. Ну, ми пропонуємо тобі зараз привітати, можливо, і свою школу з випускним, і наших випускників 2024 року. Свої всі школи. Всі свої школи, в яких ти вчилась. Добре, я вітаю усіх випускників і бажаю, якщо ви вже маєте якусь певну ціль, і йдіть до неї, йдіть і не зупиняйтесь, тому що попереду вас чекає дуже щасливе та яскраве життя. Клас! Аліса, дуже дякуємо! Дякую! Дякуємо тобі за виступ. Наш марафон до випускного триває. Попереду виступ «Проблеми». Наш випускний на нашому радіо. Знаєш, Даша, у мене в паралельному класі була дівчинка Люба. Вона була дочкою м'ясника. І на випускний вона вдягнула сукню з вирізкою. З м'яса? Так. Щось на твою глянув і згадав. Згадав свою школу. Ми сьогодні згадуємо наш випускний, святкуємо. У нас багато випускників. Давайте їх привітаємо. І на сцені вже теж випускник Wellboy. Привет! Привет! Своїми словами я тобі не розкажу, деякі глибокі ці почуття. Я тобі свій номер на папері напишу, ти його не вивчиш за все життя. Своїми словами я тобі не розкажу, деякі глибокі ці почуття. Я кохання числами до тебе опишу, запам'ятай. Раз, два, тридцять п'ять, 14, 47, 23, 15, 10, 18, 27, 3, 3, 8, 0, 29, 2, 0. До 5 це набираєш, не зупиниться земля. Раз, два, тридцять п'ять, 14, 47, 23, 15, 10, 18, 27, 3, 3, 8, 0, 29, 2, 0. До 5 це набираєш, не зупиниться земля. Я пишу тобі листи, доки я на шифрах ти. Доки ти літала, моя пташку, було без тебе важко, важко. Самоприпущені спроби, всі спроби, всі спроби мої. Я як колись, так і досі лишаюсь на світлій землі. Раз, два, тридцять п'ять, 14, 47, 23, 15, 10, 18, 27, 3, 3, 8, 0, 29, 2, 0. Доки ти це набираєш, не зупиниться земля. Раз, два, тридцять п'ять, 14, 47, 23, 15, 10, 18, 27, 3, 3, 8, 0, 29, 2, 0. Доки ти це набираєш, не зупиниться земля. Дорогі діти мої, випускники, вітаю вас з вашим святом! Давайте разом заспіваємо ці цифри. Раз, два, тридцять п'ять, 14, 47, 23, 15, 10, 18, 27, 3, 3, 8, 0, 29, 2, 0. Раз, два, тридцять п'ять, 14, 47, 23, 15, 10, 18, 27, 3, 3, 8, 0, 29, 2, 0. Доки ти це набираєш, не зупиниться земля. Раз, два, тридцять п'ять. Як ти це все запам'ятав, ці цифри? Та був... не знаю, Андрій. А ти в фізмат був? Що? Фізмат вчився? Ні, я гуманітарій. Гуманітарій. Ну, по цифрикам люблю. Це цифру треба качати в цій житті. А ти пам'ятаєш, що був вчителем математики? Да. Бублик Лариса Іванівна. Та ладно. Передаю вітання. Дякуємо Ларисі Іванівні за те, що вивчили, він знає всі цифри. Точно ми перевірили на іспиті щойно. Як вам, випускники? Ну, ми знаємо, Антон, що ти навчався дуже добре в школі. Да? Є така інформація про тебе. Відмінний, відмінник. Окей, окей. А був помічений в бійках за школою? Звичайно, звичайно. Ну, розкажи. А це ніяк не пов'язано з інтелектом, розумієш? Якщо ти, ну, б'єшся з людьми. Ну, хто не бився в школі? Ви ж бились, пацани, теж. Ну, бувало таке. Щось чи ви в Києві навчались? Тут не б'ються.
тут не б'ються. А мене такі... били страшно в школі, дуже страшно. А ти ж в селі Грунь, да, зростав? Так, так. І що, як там це було відбувалося? Прийнято. Типу, от щось не сподобалось одразу за школу? Ну, було часто якісь масові бійки були. Або, наприклад, школярі, вони дуже жорстокі, і ми обирали там одну жертву, ну, як ми, звичайно, і знущалися. Звичайно, тебе. Це був, ні-ні-ні, це був самий кремезний такий хлопець якийсь, але дуже він такий був... невпевнений в собі, от хочеться дати пораду, будьте впевнені в собі, і тоді вас не будь-який бити. Булінг, будь-який хейт в школі взагалі вам буде ні по чому. А як ти прокачав цю впевненість? Я? Та я завжди був впевнений. Не було, в нього не було таких проблем, його не били за межами. Так, я бив в основному. Він. В основному бив він. У нас щось, все це перетворилося в одну бійку на випускному. Так. Взагалі, любіть одне одного і... все найкраще. Дякую дуже тобі. Тобі дякуємо. Антон Велбой з цифрами. Дякуємо. Дякую. Ну і поки ви підписуєтесь на наш YouTube-канал, ставите лайки, от до нас вже прямує Freaky Siren і скоро з'явиться на цій сцені. Наш випускний на нашому радіо. Андрій, я дуже засмучена. Чого? Що сталося? Тому що на моєму випускному я не танцювала білий танок, бо всі хлопці вже були зайняті. Я би дуже хотіла зараз здійснити цю свою мрію. Ну, слухай, життя одне, треба пробувати. Ну, давай. Так? Угу. Ти станцюєш зі мною? Я дякую тобі за пропозицію, але ні, зараз я не можу, тому що у нас Freaky Siren, зовсім інша пісня. Даш, може наступного разу? Freaky Siren. Як є, краще буду відома, а вже ж голодний малюю сюжет. Я на тузу джоли на мене. Чуєш, я кажу, як є, краще буду відома, а вже ж голодний малюю сюжет. Я на тузу джоли на мене. Вона дима, вона стерва за потреби. Вона мчи, просто неба. Зупиніть її, малю, хто-небудь. Вона дима, вона стерва за потреби. Вона мчи, просто неба. Зупиніть її, малю, хто-небудь. Я щаслива бачити, як вам зле. Усім краще, лише дощ із грошей на стіл. Я виглядаю супер, ти застиг на стиль. Ти потребуєш ліків від недоліків. Мені весело і без генесі. Усі хочуть мою любов, усі викосі. Не відкривають рота, бо потім не вивезу. Я зможу натягнути маску, як віруси. Я знаю, засяю, ще не розбачу. Майбутнє – це мій час. Лише кицьки, я віскас. Економ, а я бізнес. На фоні мене пустишка. Всі хлопці знають, я кішка. Тож будь тихенько, як мишка. Скажеш, хоч щось тобі кришка. Чуєш, я кажу, як є. Краще буду вдома, а вже ж в голові малюю сюжет. Я на тузи, бджоли на мене. Чуєш, я кажу, як є. Краще буду вдома, а вже ж в голові малюю сюжет. Я на тузи, бджоли на мене. Вона дема, вона стерва за потреби. Вона мчи, просто неба. Зупиніть її, малю, хто-небудь. Вона дема, вона стерва за потреби. Вона мчи, просто неба. Зупиніть її, малю, хто-небудь. Freaky Siren! На нашому випускному. Слухай, я знаю, що ти вчора готувалася до нашої зйомки, і щось пішло не так. Розкажи про свій факап. Так, так вийшло, що я вчора вирішила пофарбувати брови. Так. Ну, я завжди роблю це вдома, це для мене нормально, але цього разу я трошечки нову краску вибрала, і це була погана ідея, тому що я стала виглядати, ну, як хто, я не знаю, як хто. Це було дуже погано, просто дві чорні полоси на півлоба. Ну. Ти виглядала, як я в школі, в
цілому. У мене теж була одна така монобровна. А, я так теж, так, я фарбувала брови приблизно так в школі якраз. Слухай, ну а насправді, якщо згадувати твою школу, ти сама з Дніпра, да? Так. А в якій школі ти навчалась в Дніпрі? 54-й. Ну, тоді... Як дитинство? Дитинство? Ну, супер, я була дуже правильною дівчинкою, я закінчила школу зі срібною медаллю, але спогади зі школи в мене не дуже, саме тому, що я вчилась, а не гуляла. Ну, ти можеш передати привіт всім випускникам твоєї школи, взагалі всім випускникам України. Передаю привіт, випускники, я сподіваюся, ви раді, що це все закінчилося. Поаплодуйте. А як же найкращі роки? Ну, а ти чесно, ти прямо от видихнула, коли випустилась? Чесно, так. Так, так, так. Ну, я просто вже чекала цього моменту дуже сильно, тому що, ну, я була відмінницею, я реально вчилась. У мене я втомилася це робити, так? У мене так, було так. Те ж саме, я теж вчилася, я вже теж хотіла вже піти в якесь доросле життя, але мені тут теж, ну, так, моментами не подобається. А я б з задоволенням повернувся в шкільні роки. Там же друзі, ти столовку просто хочеш повернутися, ти не в школу хочеш, ти хочеш поїсти. Кайф. Дякуємо тобі за спогади, дякуємо за цю пісню. Freaky Siren, поаплодуйте, будь ласка. І буквально за кілька секунд Самчук та Аверін продовжать наш випускний. Наш випускний на нашому радіо. Андрій, скажи, будь ласка, а що ти знаєш про сумну романтику? Слухай, ну я згадую в школі, мені було 10 років, їй 12, і біля сходів вона мене поцілувала в щічку. Андрій, це не має нічого спільного з сумом, будь ласка. Ну, мені було сумно. Щось було сумно дуже. Давай послухаємо людей, котрі розуміються на сумній романтиці. Самчук та Аверін вже в нас на сцені. Облески! Привіт. Ай, то вона вся така вся, я б їй приніс і квіткові поля. Сказав би від серця, я хоч на весь світ, про те, що ніде я не бачив таких. Обійме туман, і сірий район, ти з кимось гуляєш, забувши про сон. Нікому не скажу, але чогось сумно, що не зі мною. Між нами є любов чи є, моїй душі ти білий птах. Несу і квіти, хочу в нас, сумна романтика. Між нами є любов чи як, в моїй душі ти білий птах. Несу і квіти, хочу в нас, сумна романтика. Тебе, де би ти не блукала, мила, без мене. Ти поки не моя, але це все мене. Бо я доб'юсь свого без але. Знаєш, ти мене точно покохаєш. Знаєш, ти мене поки ще не знаєш. Але мені потрібно знати, хто ти, хто ти. Між нами є любов чи як, в моїй душі ти білий птах. Несу і квіти, хочу в нас, сумна романтика. Між нами є любов чи як, в моїй душі ти білий птах. Несу і квіти, хочу в нас, сумна романтика. Самчук, Аверін, ваші обласки. Дякую. От тут, Даша, треба було танцювати, повільний танець. А ти все пропустила. Та ти розказав про дівчинку 12 років і все. Ну, це було давно. Я більше не можу, я не хочу. Ну розказуйте, як випускний вас проходив? Багато років тому. Ну згадайте найяскравіші моменти випускного. У мене був дуже крутий випускний, але я пам'ятаю історію. Це на все життя запам'ятаю. Нам вручили бутилку шампанського і сказали, через 10 років, коли зустрінетесь, відкрити її. Так. І мій друг, коли дівчата пішли, такий, це наша бутилка шампанського. І він її відкриває, і весь сюрприз, який через 10 років повинен бути статись.
Залишилась тільки історія, да? Да, тобто ви одразу випили пляшку шампанського? Так, да, ну це було єдине шампанське, типу, на весь ресторан. І він такий, та, що там, 10 років, давай зараз. І... Тому і більше ти однокласників не бачив. Так, да, цей чувак класний, історія на все життя, це мій друг. Ну, насправді романтичні дуже хлопці, да, Даша? А от в школі за вами дівчата бігали, як у вас побачення проходило в школі, було таке? Було. У нас школа маленька, я з СНТ родом маленького. От, там всі-всіх знають, і якось так вийшло, що в нас в класі були самі хлопці, з якими дівчата бігали. Не знаю, з чим це зв'язано. Так, і всі зі всіма ходили. Проблем з цим не було. От, з дівчатами все було класно. Побачення проходили також дуже дивно, тому що нас всі-всіх знають. По колу. Ви так по колу ходили. Це день побачень був. Ходилось ходити по лісах, там, гуляти, щоб ніхто не бачив, тому що всі будуть знати. Ну, як твою першу дівчину звали? Ой. Хто була першою? Ти розумієш, там ім'я теж повторюється, школа ж маленька. Так, прям відносини перші – це... Даша, напевно. О, до речі, ой, як мило, Даша. Це моє ім'я, дуже да. Дякую. Ну, я привітайте з випускників своїх шкіл зараз, з випускним і, можливо, всіх випускників України. Вітаємо вас, друзі. Бажаємо вам, знаєте, на вашому шляху тільки перемог. Ніколи не бійтеся, йдіть до своєї мрії. О, ми всі колись боялися, але бачите, тут зараз перед вами. Тому що треба стрімитися до кращого і вам цього бажаємо. Дуже дякуємо. Самчук, Аверін, дякуємо вам. Наш випускний триває. Наш випускний на нашому радіо. Андрій, скажи, будь ласка, а ти танцював вальс? В школі? Ну, я не вмів нормально танцювати, тому я стримувався завжди. А я вмію танцювати, але в мене такого не було, бо я зламала ногу. А, і ти не танцювала в школі? Слухай, Даша, так давай зараз ти просто танцюєш. Давай. Да? Та ні, ну не прямо одразу. Давай спочатку пісню послухаємо, і ти потанцюєш. Seventeen's вальс у нас на випускному. Воу! На квіткових полях вас на вальсі танцює, може цю музику серце почує. На квіткових полях вас на вальсі танцює, може цю музику серце почує. І останній наш танець ми станцюємо сліди, та ви тут не туди. Захлинався в брехні, коли вірив тобі. За одною партою сиділи удвох. На листочку написав ще про любов. Але тепер я сам, і сам не сам. Доросла гра з коханням. З тобою був на небесах. Можливо, це було востаннє. Затанцюй зі мною цей повільний вальс. І на квіткових полях весна вальсі танцює, може цю музику серце почує. І останній наш танець ми станцюємо вхор. На квіткових полях весна вальсі танцює, може цю музику серце почує. І останній наш танець ми станцюємо вхор. Я відкриваю альбом, переглядаю фото. І наша школа, рідні стіни, і ти сидиш навпроти. Приємний спогад залишив, твій тендітний дотик. Можливо, це всього лиш сон, та я не проти. І пролетів час, вже шкільні руки позаду. На моїй сорочці твоя помада. Мріяли, що колись на фоні водоспаду ми зробимо історію, але це позаду. Танцюй зі мною цей повільний вальс. І нехай вже стане час. На квіткових полях весна вальсі танцює, може цю музику серце почує. І останній наш танець ми станцюємо вдвох. На квіткових полях весна вальсі танцює, може цю музику серце почує. І останній наш танець ми станцюємо вдвох. На квіткових полях весна вальсі танцює, може цю музику серце почує. На квіткових полях весна вальсі танцює, може цю музику серце почує.
Seventeens! Дякуємо! Ще вчора ви сиділи за однією партою, а сьогодні вони на сцені, ви тут. Класно, що ви зібралися. Дякую вам. Тут ваша група підтримки. Ну що, давайте позгадуємо школи. Хто був відмінником в школі? Підніміть руки. Я до 9 класу був. А, до 10-го, до 10-го. А потім пішов гратися за гаражі? Ні, ну я був відмінником до 9-го, потім пішов в коледж. В коледжі один курс був відмінником, потім вже ні. Це насправді ми сьогодні снилося. А хто був прям хуліганом? Ну, залежно, що хуліганство. А якщо розбити вікно в школі, то, виходить, я. Ти якщо в кабінеті директора. Однокласника теж рахується, то і я. Нічого собі. А я теж ніс однокласника розбив. Так. Мені здається, це за сильні відвертості. Це почали вихвалятися один перед одним. Я в школі найбільше любив, знаєте що? Літні канікули. От чим ви найкраще влітку займалися? Що згадуєте з теплом? Річку. Річку, так. Поїздку ми разом їхали в Болгарію. Оця поїздка нам найбільше, напевно, літом запам'яталась. Нам це буквально було перед повномасштабним вторгненням у 21-му році. Це був наш останній такий спільний відпочинок, і він тут досі в серці, я так згадується, з теплом великим. Я бачу, так сміються там на фоні. Що там щось прям було таке? Як на любому відпочинку завжди бувають різні ситуації, про які не можна згадувати і не можна говорити. Того так, індивідуалочки в нас. Загубили Сашу. Загубили? Але потім знайшли. Але потім знайшли, Давайте ви зараз привітаєте свої школи, випускників своїх шкіл і взагалі всю Україну з випускним. Добре, у мене є питання. Я вчився в 4 школах. Всіх вітаю. Вітаю всіх, всі мої школи, в яких я вчився. Вітаю з випускним, всі випускники. Вітаю. А я, ми всі з Івано-Франківська, але я з такого села Вовчинець називається. Я просто, мене приб'ють, якщо я приїду додому, і я не скажу вітаю всіх вовчинецьких випускників зараз. Давайте ще, є? Вітайте. Ілля, давайте. Шо, тільки... Я не можу не привітати. Друга гімназія з Франківська, привіт, і 25-та школа. І тепер... Вітаю з випускним. А вони в одній школі вчились. І тепер разом. Наша рідна, 7-ма школа. Я, до речі, цього року би могла бути там випускницею, але я пішла в коледж, і насправді мені тепер трохи навіть сумно, що в мене не буде такого класичного випускного, як майже у всіх. Та як у цих прекрасних людей. Ну, для цього ми влаштовуємо наш випускний, щоб всіх зібрати, відсвяткувати. Зараз підемо зустрічати захід сонця. До сходу не доживемо. І спати, де? Дякуємо вам, Seventeens, ваші оплески. Дякуємо вам. Ну і ми чекаємо буквально за кілька секунд. Адам і Даріша з'являться на студії. Будемо продовжувати наш випускний. Наш випускний на нашому радіо. Андрій, розкажи про свій випускний. Ну, слухай, я, як згадую, там була дискотека, актовий зал, наш останній випускний бал. А я десь це чула, де ти це взяв? Та ніде ти не чула, це мій випускний. Та ну, ладно, не мій, це Адам і Даріша у нас, да. Привіт вам. Привіт. Дискотека, актовий зал, наш останній випускний бал. Ми танцюємо з тобою так красиво. Ой, дискотека, актовий зал, наш останній випускний бал. Ти мене поцілував, а я зомліла. Ой, блажена сорочка, мама наполягла останній день у школі. Такі діла, пацани чекають за батіну гітару, щоб ввечері красиво скласти їй пару. Білі-білі панти вже не в моді, з дівчатами зав'яжем їх лиш сьогодні. Прощавай, школа, не вже ніколи, ми не зайдемо в наш рідний клас. Дискотека, актовий зал, наш останній випускний бал. Ми танцюємо з тобою так красиво. Ой, дискотека, актовий зал, наш останній випускний бал. Ти мене поцілував, а я зомліла. Ой, а потім на світанку домовимось всі, що через 5 років вернемося сюди і знову під гітару знайдемо на той час. Заспіваємо пісню, зайдемо в наш клас. Білі-білі панти вже не в моді, з дівчатами зав'яжем їх лиш сьогодні. А завтра вже дорослі, не підем до школи, але цей день ми точно не забудемо ніколи. 11 тебе, танцюємо! Дискотека, акт
квітовий зал, наш останній випускний бал. Ми танцюємо з тобою так красиво. Ой! Дискотека, квітовий зал, наш останній випускний бал. Ти мене поцілував, а я зомріла. Ой! Справжній гімн випускних. Дякуємо, Адам, Даріша. Даріша, дякуємо. Хочеться запитати тебе. Мені таке враження, що ти в школі взагалі не навчалася. Ти постійно то Чорноморські ігри, то нас відбір на Євробачення, то перемоги, то Голос країни. Коли ти встигала це? Ой, ну, чесно кажучи, це все завдяки моєму рідному дистанційному ліцею. Напевно, якби я не навчалась в дистанційному ліцеї, я б не змогла все це поєднувати. Тому я дуже вдячна своєму класу, своїй команді Меридіан. Я вас обожнюю. Це дуже круто, чесно. Дуже класно поєднувати своє творче і шкільне життя, і ще й не пропускати свій випускний, тож це дуже класно. А скажи, Адам, а ти пам'ятаєш свій випускний? Ну, дискотека, актовий зал. А, це воно так писалося, ну, я ж таки писав. Все, як в тебе, точ-в-точ. Ми не однокласники, подожди. Можливо, я з Черкас, ти звідки? Я з Гостомеля. З Гостомеля? Ну, можливо, ми були разом. Перетоналися. У думках десь, да, у вас був актовий зал. У мене в цьому році 20 років, як я випустився зі школи. Так що, отак, а Даріна в цьому році, в мене 20. Тому вона писала таку пісню спеціально для всіх вас, випускники. А скажіть, які у вас були улюблені предмети в школах? От у тебе, Даріш. Ну, тут, напевно, типу, ну, музика. Музика? А, прям логічно, да? А, мені де? Математика подобалась дуже. Серйозно? Так, да, да. Так. Одним тут, з кращих був. У нас тут Вилбой виступав, він про цифри співав. Тобі сподобався цей трек? Знаю. Так і ще не запомнив, що він там співає. Ми дякуємо вам, що сьогодні з нами. Вітаєте всіх випускників. Можете привітати випускників країни зі святом. Вітаємо вас, куди дивитися, в яку камеру? Та дивіться всюди, вас знімають. Добре, вітаємо вас, бажаємо вам, щоб поскоріше закінчилася війна, щоб ваше майбутнє було світлим, це саме головне. На вас дуже велика надія, наша Україна, я впевнений, що потребує таких розумних дітей, ви вже не діти, ви вже випускники сьогодні, і наше майбутнє буде строїтись на вас, тому вітаємо вас, і хай ваше майбутнє буде прекрасним! Зі святом вас, зі святом! Дякую. Дійсно, дуже хочеться, аби у нашого юного покоління було дуже класне, яскраве майбутнє, і аби цьогорічний випускний і всі наступні випускні дійсно залишили такий яскравий слід у вашому житті, і який обов'язково ви потім будете пригадувати з теплом в серці. Тож вітаю вас зі святом усіх! І щоб уже в наступному році можна було зустрічати світанок. Супер! Дай Бог. Ну, ви поняли мою ідею, да? Класне побажання. Дякуємо, Адам, Дарішу. Чекаємо на Парфенюка. Буквально за кілька секунд він з нами. Ви поки підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте лайки і пишіть коментарі. Наш випускний на нашому радіо. Слухай, Даша, а тобі в школі які хлопці подобались? Знаєш, от завжди кожного разу я дивилася і не могла зрозуміти, чому. Це постійно якісь бедбої, хулігани, якісь такі люди, котрі так заходять, їх відразу так багато. Отак от вони тут все, всі. Все, я зрозумів. Я знаю, що тобі потрібно. Зараз відтворимо атмосферу твоєї школи. Да? Парфінюк у нас! Айо, братва! Подобається? Я в захваті. Тоді починаємо. Парфінюк! Побачився з тобою знову, взяв я за основу. Співав для тебе все життя, потім втратив мову. Бо з кожним днем кохаю все сильніше. Ти розквітаєш більше, з кожним днем ти з кожним днем миліше. І зорі видно було на даху, ніяких табу. Ти пустила мене стріли прямо в серце. Я не сплю, вже не знаю скільки. Кожного вечора я тебе чекаю там. І зорі видно було на даху, ніяких табу. Ти пустила мене стріли прямо в серце. Я не сплю, вже не знаю скільки. Кожного вечора я тебе чекаю там, щоб вечір забезпечив. Може, я просто не пам'ятаю. Роки проходять і я забуваю, як не один раз доходив до краю. Тут окрім мене нікого немає. Може, я просто не пам'ятаю. Я просто ліг, що в стакані тане. Ти мене піши, нам двох непогано. Є один мінус, і просто розтане. І зорі
нею видно було на даху. Ніяких табу, ти пустила мене стріли прямо в серце. Я не сплю, не сплю, вже не знаю скільки. Кожного вечора я тебе чекаю там. І зорі видно було на даху. Ніяких табу, ти пустила мене стріли прямо в серце. Я не сплю, вже не знаю скільки. Кожного вечора я тебе чекаю там, щоб вечір забезпечить нам. Може я просто забув, може я просто забув. Проснувся від того, що більше нічого до тебе в цім сні не відчув. Я просто в очах твоїх утонув і тепер не можу знайти берег, воду проковтнув. Побачиться з тобою знов, зав'язав основу. Співав для тебе все життя, потім втратив мову. Бо з кожним днем кохаю все сильніше. Ти розквітаєш більше, з кожним днем ти з кожним днем миліше. Побачиться з тобою знов, зав'язав основу. Співав для тебе все життя, потім втратив мову. Бо з кожним днем кохаю все сильніше. Ти розквітаєш більше, з кожним днем ти з кожним днем миліше. О-о, ти з кожним днем миліше. О-о, ти з кожним днем миліше. Ти з кожним днем миліше. Ти розквітаєш більше. Ти з кожним днем миліше. Парфінюк! Дякую. Ну, шкода, що у нас в студії немає басейну. Парфінюк би туди пірнув, я знаю, ти любиш таке робити, да, на концертах. Да? Люблю. Заходить. Завтра тобі поговоримо про це. Добре, добре. До речі, хочеться спитати, ти от в школі, ти був відмінником чи хуліганом? Ні, ну, вчився непогано. Ну, мене всі любили, я був хуліганом. Але, ну, мене... я але розумним, не? Так, да, мене всі любили через те, що я всіх поздравляв на баяні з днем народження в учительській. Хорош. Тому мені прощались все, братан. Клас. Да, а який улюблений предмет був? Або вчитель? Ну, було такого, да? Ну, прям улюблено. Прям не знаю. Може, мій, якби був. А те, що ненавидів? Плюс-мінус ті, що любив. Добре. Не любив їх ненавидіти. На це питання ти точно зможеш відповісти. Що найсмачніше продавалось в столовці в школі? Ой, я, чесно, любив рибний день. Рибний такий судак вкусний був з пюрешечкою, реально, з бурячком, салатиком. Це в Канєві така елітна школа була? Ні, перших-третіх ступенів, да. Номер один, Тараса Шевченка. Клас, ну ти можеш привітати випускників із Канєва, і наших тут випускників. А всіх. Що, випускний? І так? Випускників всієї країни. Ребятки, я вас вітаю, у вас зараз починається життя, по суті, ви зараз від батьків поїдете хтось кудись, мабуть, я так думаю, хоч і час зараз не сильно такий простий, ну кожен хоче поїхати кудись, я думаю. Коли, і я в своє время теж просто хотів поїхати, зробити ось все, що зараз зі мною відбувається. У мене вийшло, слава Богу. Я вам бажаю того самого, ви круті. Обняв вас. Ну, ми всі хотіли приїхати в Київ, а вони в Києві народилися, їм більше пощастило. Ви не уїжджайте. Держіть Київ. Будьте тут. Ви тут потрібні. Дякуємо, Парфінюк, і триває наш випускний. Попереду у нас ще будуть виступи для вас. Наш випускний на нашому радіо. Даша, у тебе були улюблені вчителі в школі? Так, це була вчителька української, вона завжди, знаєш, така ходила на підборах, так, в костюмах красивих. Я дивилася на неї і думала, от я виросту і буду, як вона, отак вдягатися красиво. Хотіла в костюмі ходити? Да. А що ж ти прийшла без костюму сьогодні? Так, все, відчепись. Давай краще послухаємо, в нас вже в студії Маша Кондратенко та Ості. Привіт вам! Добрий день! Співаємо. Це були білі-білі ночі, музика на двох, на мені твоя сорочка, а на серці шторм. Були білі-білі ночі, білі-білі ночі, п'ять келихів вона і музика на двох. Це були білі-білі ночі, музика на двох, на мені твоя сорочка, а на серці шторм. Були білі-білі ночі, білі-білі ночі, п'ять келихів вона і музика на двох. Мовчи, я до тебе лину крізь міста і листи, і плутали літери, блукали думки. Поки бігла до тебе, я зносила всі кроси. Я прийду о восьмі п'яна і боса. Старі тісні квартири, той загублений район. Сльози щастя без причини, наш улюблений балкон. Танцювати так розкуто, заховатися у дим. Ми ніколи вже не будем.
це були білі-білі ночі. Музика на двох, на мені твоя сорочка, а на серці штор. Були білі-білі ночі, білі-білі ночі, п'ять келихів вина і музика на двох. Розбий моє серце тихим словом кривим. Чому біля тебе почуття вини? Такої, як ти, мені не знайти. Лише біля тебе почуваєш живим. І знову перевернути твій телефон. Я просто хочу знати, я тобі хто. Маєм безліч фото, навіть спільний альбом. Але він прихований, як наша любов. Це були білі-білі ночі, музика на двох. На мені твоя сорочка, а на серці штор. Були білі-білі ночі, білі-білі ночі, п'ять келихів вина і музика на двох. Це були білі-білі ночі, музика на двох. На мені твоя сорочка, а на серці штор. Були білі-білі ночі, білі-білі ночі, п'ять келихів вина і музика на двох. Маша Кондратенко, Ості! Дякую. Да. Ну ви такі прям романтичні, схоже на нову пару в шоу-бізнесі. Ми поки що нічого не можемо сказати, Андрій. Та як завжди, я знаю, Маша, ти вмієш інтригувати. Я вмію дуже сильно. Я насправді згадав аж свій випускний, от ви співали про сорочку, вже було прохолодно, ми зустрічали світанок, і я вчительці своїй подарував свою сорочку. І от да. Да, цей момент у мене зараз. Вчитель, ну так, да, вибачте. Вона порвалася, і ти просто вирішив віддати. Хто порвався? Олена Іванівна, ти ж не про вчительку. Так, ну давайте згадаємо ваші випускні. Я знаю, що зараз випускникам ну не вдасться зустріти світанок, тому що комендантська година. Чи вдалося вам це зробити? Слухай, насправді ми написали цю пісню для того, щоб трошки дати, мені здається, можливість поностальгувати тим, хто вже колись випустився, і відчути ці всі світлі почуття тим, хто зараз випускається, і хто, на жаль, поки що не має можливості так зустріти світанок, щоб просто от передати ці почуття, коли, знаєте, от в тебе цей останній випускний вечір, коли початок нового життя, коли в тебе все попереду, і ти отак відпускаєш все минуле, гуляєш, от як в останній раз, і зустрічаєш вже щасливе таке майбутнє, яке ти входиш вже в таке доросле життя. У мене був випускний в Харкові, до речі, в 16-му році. О, Даша теж з Харкова, до речі. Я дуже люблю завжди слухати про Харків, так, я харків'янка. Серйозно, прекрасний випускний був. І таке дивне відчуття, що випускні завжди проходять дуже швидко. Дуже швидко наступає світанок. Я так сказала, ніби в мене було дуже багато випускних. Вони ніби 3 години, знаєш, коли починається ця офіційна частина, а потім так хоп, і 2 годинки, і вже все. І вже ранок, але це класні такі спогади на все життя. Ості, а у тебе 5 келихів вина, це про твій випускний чи ні? Було не 5. Було більше? Да, ну, я не справляв шкільний випускний, я справляв випускний з коледжу. Ага. Ну, там теж було інтересненько. Типа, є що згадати, але нема що розказати. Ось ти теж вміє інтригувати, він від мене навчився. Да, я зрозумів. Така парочка. Ну, ви можете привітати випускників і зі своїх рідних міст, і взагалі всіх випускників України зі святом. Я, в принципі, вітаю і вас вітаю з випускними, всіх, хто нас дивиться зараз. Я бажаю, щоб, по-перше, найважливіше, мені здається, в нас було мирне небо нарешті в нашій країні, щоб ви могли просто, хоч з запізненням, але прям відсвяткувати класно ваш випускний. Довіряйте собі, йдіть вперед, ніколи не зупиняйтесь. Якщо у вас трапляються якісь перешкоди, сприймайте їх як просто виклики, які вам треба побороти і піти далі. Хай вам всюди і завжди щастить. Так, да, повністю погоджуюся з Машею. Приєднуюсь до вітань, знаєш, треба так казати в кінці. Ми вам дякуємо, дякуємо вам дуже. Дякуємо. Маша Кондратенко, Ості! З випускним! Да. Наш випускний на нашому радіо. Даша, ти бачила там камеру, помаши. Андрій, та не помаши, а тамаши зараз у нас на сцені. Тамаши, привіт тобі.
мені прийдеться назавжди забути всі думки про тебе досить, являтись мені у вісні. Та й мрію про тебе досі, тільки прошу від мене не йти, бо без тебе не зможу далі я йти. Поруч з тобою буду завжди, і я не знаю, як від тебе піти. Хоч би все було не так, та я маю почуття. Ти якщо що мене пробач, але ти не дізнаєшся, що я б сиділа з тобою тво до самого ранку. Я б сміялась, як ти дивишся в світанку. Я б втекла з тобою на інші край цього світу, але у нас з тобою нічого не вийде. Та я тільки прошу, від мене не йди, бо без тебе не зможу далі я йти. Поруч з тобою прошу, від мене не йди, бо без тебе не зможу далі я йти. Поруч з тобою буду завжди, і я не знаю, як від тебе піти. Не йди. До машини йди! Дякую. Дякуємо тобі дуже. Тамаши, ти можеш привітати всіх випускників країни зі святом. Я вітаю всіх з випускним. Це дуже така важлива подія в кожного школяра. І ця пісня, от вона була написана в мене якраз в шкільному віці. І я хочу побажати всім, щоб всі не забували про своє там перше кохання. Зазвичай воно якраз буває в школі. І бажаю всім отримати гарні спогади від цього дня. Дякуємо, Тамаши! Ну що, друзі, на цьому наш випускний завершується. Дуже дякуємо, що ви були з нами. Та обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки, вмикайте колокольчик та до зустрічі у нових випусках. Ну і всім випускникам країни бажаємо жити в мирній Україні. Вітаємо вас ще раз і дякуємо Збройним силам України. Зі святом! Покажу фоточку. Та ну досить вже, ти забери. Ладно. Наш випускний на нашому радіо.